Суд ухвалив повернути власнику вилучені вироби зі шкіри та хутра вартістю близько мільйона доларів. Йдеться про шуби, дублянки і шкіряні куртки, які співробітники податкової міліції вилучили за підозрою у контрабанді 1 червня минулого року на трасі Кіпті-Глухів-Бачівськ. До Ковпаківського райсуду із клопотанням про повернення виробів із хутра і шкіри, які податківці вилучили під час огляду вантажівки на трасі Кіпті-Глухів-Бачівськ 1 червня минулого року, звернулась адвокат власника товару. Ми вважаємо вказані речі тимчасово вилученим майном і відповідно до норм Кримінально-процесуального кодексу України вони підлягають повернення власнику. Те, що він власник, він довів фінансово-бухгалтерськими документами, видатковими накладами. Суд клопотання адвоката задовільнив. Скаргу фізичної особи підприємця Каламбита задоволено та зобов'язано слідчого Державної фіскальної служби у Сумській області повернути вилучене майно його власнику. Ухвала набирає законної сили з моменту її винесення, тобто на даний момент вона законна. А чи можна її оскаржити? Ні, ухвала слідчого судді не оскаржується. На даний час ще не підприємець, не адвокат, який звертався зі скаргою в суд, не звертались з приводу повернення вилученого майна. Суд виніс рішення тільки резолютивну частину. Повного тексту ухвали ще не отримано. 27 числа буде отримано повний текст ухвали, після чого слідче управління буде поступати згідно чинного законодавства. Олена Адаменко, Олександр Комендант. На часі новини.